Благодійний ярмарок, бюджетна комісія та підсумки проєкту «Медове коло». Про ці та інші новини дивіться далі в інформаційному випуску на телеканалі «Сфера». У студії працює Ірина Панасюк. Мої вітання. Щорічний різдвяний благодійний ярмарок вкотре провели у Рівному. Цього разу знову збирали кошти для 5 маленьких рівнян, які потребують грошей на лікування. Що цікавого можна було придбати та яку суму вдалося виручити, знають наші журналісти. Цукерки, печиво, новорічні іграшки та ще багато цікавих речей на головній площі міста продавали сьогодні учні різних навчальних закладів, аби в такий спосіб допомогти маленьким рівнянам зібрати кошти на лікування. Усі товари учні шкіл виготовляли самостійно, спеціально для ярмарку, адже він вже став традиційним для нашого міста. Дуже важлива річ в цих ярмарках. Після цього, коли максимальна кількість цього буде продана, вони підуть в центр Надії і там впродовж години, вже як вийде, всі разом виймають свої гроші і рахують. Кожна гривня, всі бачать, ніхто ні від кого нічого не ховає. Учні та представники навчальних закладів розповідають, що кожного року із задоволенням беруть участь у ярмарку, адже в такий спосіб допомагають дітям. Ми вже, здається, третій раз продаємо такі різні вироби. Практично все робимо самі. Тут є різне печиво, вироби з дерева вирізують наші хлопці. Ми розпродаємо вироби, які робили діти з нашої школи. В нас ще перед тим була ярмарка благодійна, також за день до ярмарки в місті. І ми там зібрали невеличку суму. Ось, і ми її принесли сюди і принесли ті вироби, які б ми ще хотіли продати. Це вироби з 10-ї школи робили всі діти з різних класів. Щороку долучаємося до такої акції і допомагаємо іншим дітям. Дітками готуємося до таких ярмарків, робимо різні невеличкі сувеніри, подаруночки, щоб сьогодні могли люди купити їх і за ці гроші передати діткам, які хворіють, яким треба допомогти. Ярмарок зібрав на Майдані Незалежності декілька сотень рівнян, які залюбки купували товари ручної роботи для себе та у подарунок рідним. Адже за 2 тижні Новий рік, і що може бути кращим, ніж подарунок ручної роботи? Смаколика купили, доброго дня. Іграшки на ялинку. Для дітей добре. Вони розуміють, що потрібно творити добро, допомагати іншим. І для дорослих так само. Купували таку креативну ялиночку. Купували, звичайно, солодощі, бо дитина дуже полюбляє, а ще власними руками зроблені ось такі іграшки на ялинку. Це всім бажаємо щасливого Нового року і хай дітки будуть здорові. Я стараюся постійно відвідувати ярмарку. Так, дуже подобається. Дітки взагалі такі молодці, стараються. Цьогоріч кошти збирають для Михайлика Бондаренка, Володимира Дворянського, Анастасії Андрущук, Софійки Соловей та Олексія Савчука. Всі ці діти – учні рівненських шкіл та садочку. Олексій Савчук, зокрема, навчається в ЗОШ номер 8 і потребує коштів на лікування ока, адже через необережність пошкодив його і тепер потребує дороговартісної операції. Літом також весь колектив з учнями проводили ярмарку на території 8 школи. Було зібрано понад 20 тисяч гривень на його лікування. Також міською радою за моїм клопотанням виділялися кошти на його. І приємно, що сьогодні все місто збирає кошти йому. Я нагадаю, що у нього травма ока. Нагадаємо, минулого року на ярмарку вдалося зібрати понад 154 тисячі гривень. Цьогоріч завдяки дітям та їх роботі вдалося виручити рекордну суму коштів – 310 тисяч 489 гривень. Усі вони будуть розподілені між дітьми, зважаючи на складність захворювання. Роботу над бюджетом 2020 розпочато. Комісія з питань бюджету, фінансів та управління комунальною власністю розпочала розгляд видатків. Чому фінансування міста зменшиться у порівнянні із минулим? Та хто все ж утримуватиме професійно-технічні училища, у яких здебільшого навчаються мешканці області та району, а не міста? Дивіться у наступному сюжеті. Вже за тиждень депутати Рівненської міської ради мають проголосувати за бюджет 2020, тому сьогодні члени бюджетної комісії розпочали свою роботу над дохідною та витратною частиною. Доходи бюджету міста визначено в розмірі 2 мільярда 187,6 мільйона, видатки 2 мільярда 188,4 мільйона, кредитування 3,1 мільйона, погашення кредиту НЕФКО в бюджеті 4,9 мільйона. Начальник управління бюджету і фінансів Рівного Віктор Шульга наголосив, що проект бюджету міста на наступний рік формували, враховуючи дані бюджету України та керуючись принципом повного забезпечення основних галузей відповідними видатками для нормального їх функціонування. Найбільше коштів надходитиме із податків фізичних осіб.
ПДФО у нас майже 67% займає в складі доходів бюджету, єдиний податок 15,1%, акцизний податок у нас складає 7,5% десь в структурі наших доходів, в тому числі в цьому році залишився і акциз на пальне. Крім акцизу з роздрібної торгівлі, акциз на пальне теж. По акцизу на пальне в нас заплановано 56 мільйонів. Загальний обсяг бюджету за доходами на 2020 рік в порівнянні із цим скоротився на 12,9%, а все через зменшення обсягу державних субвенцій. Особливо депутатів обурив факт фінансування ПТУ, адже із 364 мільйонів держава надає лише 22, а місту потрібно майже 100. Є в цьому році додаткова дотація. Додаткова дотація на область передбачена 334 мільйони на врегулювання відповідно розбіжностей по мережі, по закладах освіти і охорони здоров'я. Нам з цієї дотації область виділяє 22,4 мільйони якраз із цільовим призначенням. Працюватиме над бюджетом комісія до наступного понеділка і до чергового пленарного засідання сесії міської ради, яке відбудеться 24 грудня, нададуть сформований проєкт бюджету. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Результати туристичного проєкту «Медове коло» презентували у Рівному. Про популярні локації маршруту протяжністю в майже 300 кілометрів та враження туристів розповість Діана Храбан. Популярний зелений шлях «Медове коло» давно знаний не лише на Рівненщині, але й далеко за межами України. Відвідати унікальні зелені локації щороку приїздять сотні закордонних туристів. І так, за словами координаторів, за час реалізації проєкту вдалося реалізувати багато ідей. Ми об'їхали там по області, це приблизно 4-5 місяців. Збирали цю інформацію, зняли відео, створили там панорами 360-ки, фото, підбірку зробили підбірку по цікавинкам області, використали матеріали, які в нами були напрацьовані раніше, і якби видали це на сторінці Фейсбуку, видали це на сторінці в Ютубі. Такий туристичний маршрут об'єднує територію 5 районів. Упродовж липня-листопада 2019 року за підтримки Рівненської ОДА та активних територіальних громад втілили пілотну частину маршруту, що включає Деражницьку, Березнівську, Соснівську та Шпанівську громади. На околиці останньої наразі облаштовують зону для туристів «Тихий хутір». Туристи почали їхати, почали проводити фестивалі. Це фактично вже стали всеукраїнські фестивалі. Їдуть зі всієї України, з Білорусі, з Польщі. Ми вчимося, як приймати туриста. Це непросто. Зараз будується, крім того, тихий хутір, якраз під медове коло. Однак, крім позитивних вражень від історичних пам'яток та зелених шляхів, у туриста виникає безліч труднощів під час поїздки. Єва Філіпович нещодавно завершила мандрівку медовим колом. За словами жінки, основними зауваженнями, над якими варто попрацювати, є харчування, житло та навіть проїзд. Ми вже побачили, що краще один день. Зранку виїхали, вечором приїхали. Тому що ночувати нема де. Питаєш, а нам треба туди-туди доїхати. А як? А вона говорить, що знає тільки початок маршруту і кінець. До слова, визначними місцями маршруту «Медове коло» є тунель «Кохання», заказник «Базальтові стовпи», музей лісу та інші. Діана Храбан, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Сучасний сайт «Аудіобібліотека» для людей з порушенням зору з'явився у Рівному. Створила такий інклюзивний ресурс одна із бібліотек міста задля доступного користування колекціями аудіокниг слабозорими або ж незрячими людьми. Наші журналісти дізналися, скільки часу довелось витратити на розробку сайту та чи зручний він у користуванні. Близько 4 місяців Максим Федорчук працював над розробленням сайту для людей з порушенням зору. Відтепер вони зможуть дізнатися багато нової інформації, не виходячи з дому. Достатньо лише підібрати технічні налаштування, зокрема розмір шрифту та зміну кольорів. Кожна людина, яка має певне порушення зору, вона може підібрати для себе шрифт і підібрати для себе кольорову гаму. Там є, під кожне порушення є кожна специфіка, як людина бачить. І при деяких їх комфортно дивитися, при деяких некомфортно. Як відомо, раніше люди з порушенням зору могли користуватися лише одним розділом сайту Рівненської обласної бібліотеки. Тому ідея створення окремого повноцінного ресурсу, за словами ініціаторів, з'явилась цілком обґрунтовано. Ми через що створили такий сайт? У нас був такий сайт невеличкий, але це була як сторінка на бібліотечному сайті. А це ми вирішили створити сайт безпосередньо і щоб виставляти туди аудіоконтент.
Там будуть от і аудіокниги, і підкасти, подкасти. І будуть, наприклад, там ще ми пробуємо робити аудіогіди, це такі екскурсії начитані. Також в Інванет озвучений, який бібліотека видає. Крім того, аби сайт постійно оновлювався, його доповнюватимуть аудіокнигами. І все це можливо завдяки власній студії звукозапису, яку створили за фінансової підтримки Ротарі, клубів Рівне та Канади. Повністю клуб Ротарі за сприяння також своїх коштів, коштів Ротарі клубів Канади і фундації Ротарі, і також уряду Канади, ми зробили такий внесок тут, щоб влаштувати повністю від матеріалів, облаштували цю студію, закупили все обладнання, яке необхідне для звукозапису і комп'ютерне обладнання. Наразі на сайті налічується понад 20 книг відомих авторів Рівненщини, аудіоекскурсії серед містям та багато іншого. До того ж, кожен присутній упродовж презентації мав можливість ознайомитись із сайтом і запропонувати свої зауваження. Діана Храбан, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Таким насиченим на події був другий день робочого тижня. Більше інформації незмінно шукайте на нашому сайті sfera.tv.com.ua. Я зичу вам лише гарних новин та прощаюся з вами. До завтра.